Майже сотню писанок з початку війни створила Олександрійка Олена Мітюрина. З мистецтвом писанкарства знайома 3 роки, але серйозно почала займатися саме зараз. Так намагається наблизити перемогу. Надихнулася ідеєю писати писанки роботами Тетяни Коновал і взяла участь в її писанковому марафоні «Три зуби і писанки», марафон писанка в тривожну годину. І перша моя писанка була саме оця велика тризуба писанка. Потім захотілося написати чогось оберегового і прийшла ідея написати берегиньок. Саме для того, щоб якось допомогти, мабуть, нашим воїнам, взагалі нашій країні чимсь. І тоді я зрозуміла, що єдиною моєю зброєю в ці дні може бути писачок. І вирішила писати писанки кожного дня. Олена щодня створює писанки різних регіонів нашої країни. Цьому передувала дослідницька робота. Я старалася писати всі області, але запорізьких писанок обнаружено тільки 2. Я їх написала, але вони спірні. Ось. Дніпропетровщина, теж у мене ще немає зразка писанок, щоб я могла її написати. Дніпропетровщина у мене ще це. І Донеччина, і Луганщина, єдина писанка існує, із села Очеретяне. І це теж у мене ще в майбутньому. Я їх напишу ближайшими, найближчими днями. Також у доробку майстрині є писанки, характерні для інших земель, що етнічно належать Україні. Написала навіть Кубань, тому що, оскільки це етнічно наші землі і наші традиції сягають навіть туди, є і курські писанки, і кубанські писанки, і вони нічим не відрізняються від наших, і в них ті самі ж взори, і в них ті ж самі ж інструменти і метод написання. Ось це кубанська писанка. Олена щодня пише 2-3 писанки і збирається робити це до перемоги. А своїми навичками охоче ділиться з нами. Створюємо не традиційну писанку, а патріотичну – у кольорах державного прапора. Фарбуємо основу у жовтий колір і писачком наносимо тризуб. Важливо, які символи в ній закладені, яку ти енергію при цьому спитуєш, розумієш? Ну, ми ж зараз ж всі, думаємо в одному напрямку, підтримуємо свою державу, чим можемо. Над тризубом – знак сонця, що віщує перемогу. Далі – повторне фарбування і розтоплення воску. Патріотична писанка готова. Моя писанка далека від досконалості, але головне те, що вона написана з любов'ю до України і безмежною вірою у нашу якнайближчу перемогу. Євгенія Ніколаєва, Світлана Ніколаєва, телевізійні новини СІБІН.